Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Дмитрук, а це мій колега Тарас Клок, і це новий випуск проекту «Дискурс». Сьогодні ми поговоримо з вами про майбутні релігії. Перед тим, як говорити по темі, я хочу відмітити, що те все, що ми будемо говорити в цьому випуску, це суто наші суб'єктивні думки, судження та бачення. Ми не претендуємо на істину і не говоримо, що ми щось говоримо правильно або неправильно. Наша мета – це поділитись своїми думками і донести їх до вас. Перед тим, як почати програму, я хотів би сказати, що ми готові розіграти перший приз в нашому проєкті. Це прекрасна книга фінського філософа Тиму Айрексена, яка називається «Щастя, відверте і чітке бачення щастя і того, чому у нас його немає». Книга надзвичайно цікава і буде корисна не лише для людей, які полюбляють філософську літературу, але й для тих, хто хоче більше дізнатись про шляхи досягнення істинного щастя. Як отримати щастя в 21 столітті? Тому, щоб отримати цю книгу, все дуже просто. Переходите на наш канал в YouTube Wake Up Media, обов'язково підписуєтеся і під цим відео пишете креативний коментар або побажання для нас, чи взагалі ваша якась думка і фідбек по цьому випуску. І найкращий, на наш погляд, коментар отримує людина, яка напише цей найкращий коментар і отримує цю книгу. І ми вам її безкоштовно доставимо в будь-яку точку нашої великої і дружньої України. Добре, поїхали. Значить, майбутнє Тарас релігії. Що тобі спадає на думку, коли я говорю, або інші люди говорять, майбутнє і до того ще й релігії? Ми говорили з тобою минулого випуску, чи актуальна філософія в 21 столітті. Філософія і релігія по-різному ставились один до одного. В деякі часи філософи ворогували з релігійними діячами, а в деякі епохи навпаки. Це були найкращі, скажімо так, товариші. От для тебе, яке бачення релігії в 21 столітті особисто твоє? Дякую, Ігор, за запитання. Дуже цікаве запитання. Щодо майбутнього релігії. Якщо ми так думаємо за розвиток релігії від його початку створення, називаємо так, до початків, до 21 століття, то можна зробити висновок. Якщо вона не зникла в 20-21 столітті, то відповідно, друзі, вона і не зникне в 22 столітті. Майбутнє у релігії, звичайно, є. Яким воно буде, якими будуть релігії, ну тут я вже не буду робити таких шалених прогнозів, але, відповідно, майбутнє в релігії, звичайно, є. Тільки вона буде, звичайно, трансформовуватися. Ну, взагалі, релігія і характерна тим, що в кожну епоху вона змушена рано чи пізно трансформуватись. Те саме було, наприклад, багато дослідників релігії, і навпаки противників релігії, зокрема атеїстів, говорили, що в 20 столітті настане вселенський крах релігії. Хоча насправді, коли впав цей залізний занавіс там в Україні, взагалі в пострадянських республіках і взагалі в всьому постсоціалістичному таборі, то релігія навпаки стала тим стимулом в розвитку суспільств. Да, звичайно, цей розвиток отримали не всі суспільства, але я думаю, це не завжди залежить від самої релігії. Хоча деякі дослідники говорять, що якщо ми візьмемо, наприклад, християнський світ, то завжди протестанти більш успішніші там за католиків, а в свою чергу менш успішні православні. Хоча це теж таке суперечливе ствердження, адже, я думаю, релігія не завжди є тим фундаментом, на якому базується і формується суспільство. От дивись, Тарас, ми зараз живемо в 21 столітті. В нас є науково-технічні різні фішки, гаджети,
Ми щодня, от, наприклад, я підписаний на декілька телеграм, там, каналів, ютуб-каналів про космос. Я щоденно дізнаюсь про відкриття нових екзопланет, про різні комети, астероїди. Щодня бачу, що відбуваються якісь нові наукові відкриття, але зрештою десь близько 90% населення Землі, яке практично вже складає 8 мільярдів, це орієнтовно десь там 7-6,5 мільярдів людей, досі вірять в Бога або вірять в якусь вищу сутність. Скажи, що от є причиною того, що люди ще досі вірять в Бога і мало того, вони без нього не являють свого життя? Тут дуже проста, мабуть, буде відповідь. Тому що людині потрібно в щось вірити, потрібно більшості людям вірити в те, що є якась вища сила, називаємо це так, яка спостерігає за ними, відповідно, інколи налаштовує їхнє життя. І так легше жити, от можна сказати. Ти весь тягар свого життя, якщо ми згадаємо Альбера Кам'ю, його чудове есе «Міф про Сізіфа», ти можеш покласти на Бога. Якщо цитувати, наприклад, Івана Яковича Франка, там в нього була цікава цитата. Коли самому цей цвіт життя донести не спромога, то не краще покласти тягар свій на Бога. І відповідно, от віра в вищу силу – це перекладання свого тягара на іншу вищу істоту. Але з іншої сторони, наприклад, ми можемо згадати іншого екзистенціаліста цієї доби Франца Кафку. І надзвичайно цікавий твір «Перевтілення», де головний герой Грегор Замза фактично він не був сильно там релігійним, да, і навпаки фактично лишився сам, і до нього була байдужість. От ти говориш, що люди, скажімо так, завдяки релігії отримують орієнтири життя і власне от цю общинність, да, спілкування. Як ти от вважаєш, що важливіше? Померти в самотності як Григор Замза, чи померти в якомусь там ашрамі, де повно людей, які готові там в кінці твого життя подати тобі склянку води? Що, помирати так, як Григор Замза в Кафці, це, звичайно, не варіант. Але кожна людина, я б хотів би сказати, вибирає, як їй помирати. Ні, ну, але бачиш, от основа Кафки була не показати те, що він там якийсь комаха, чи хто там помирає, да. Основа взагалі в тому, що Франц Кафка один із, скажімо так, видних діячів екзистенціалізму. Екзистенція – це існування. Тобто, от релігія і її противник атеїзм, скажімо так, ми не зараз поки ще не почнемо з тобою говорити про різні релігії, але все-таки, яку б ми релігію не взяли би там, чи християнство, чи буддизм, чи індуїзм, чи іслам, всі говорять фактично, ну крім буддизму, про існування Бога, хоча... І в буддизмі є такі погляди. Так, да, да, це, наприклад, в Тхеріваді там є, Бог фактично існує. Ну хоча це теж моє таке, скажімо так, суперечливе твердження. Але дивись, тобто фактично, як ти сказав, релігія дає певні інструменти, да? І от ми говоримо з тобою про того самого Грегора Замзу і феномен там існування, да, от, філософії екзистенціалізму. Дивись, от коли людина з іншої сторони, ми кажемо, що в принципі фактор релігії досить позитивний, ну, для людей. Але з іншої сторони релігія ставить людину в чіткі рамки. От як ти думаєш, як от отримати... Скажем, як знайти між релігією і нормальним існуванням людини в суспільстві, в соціумі, в державі, знайти цю золоту середину? Золота... Адже, ну, скажімо так, що там з тих 90% людей, які вірять в Бога, є там якихось 5, може менше відсотків людей-фундаменталістів, які вважають, що їхня релігія саме правильна, і вони готові за це вбивати. Я не говорю лише там по стереотипам про іслам, повірте, в будь-якій релігії вбивають во ім'я Бога, є таке і в індуїзмі, і в інших релігіях, і в християнстві було, тому це не стосується лише феномену тероризму в ісламі, це і тероризм був завжди і буде. От як ти вважаєш?
Цікаве запитання. Оцю золоту середину, як от її знайти, віднайти? Ну, золоту середину не обов'язково потрібна якась, називаємо так, традиційна релігія. Наприклад, цю золоту середину можна знайти і в інших поглядах. Тобто, якщо ми беремо по релігії... Ні, ти не зрозумів до кінця моє твердження і моє запитання. Я говорю, що от є люди релігійні, так. І є люди нерелігійні, так. Атеїсти. Два табора абсолютно протилежних людей. Одні кажуть, що без релігії немає існування. Інші говорять, що релігія – це фактично забирає в людини сутність життя. От як знайти золоту середину, щоб не бути, скажімо так, серйозним там релігійним фанатиком, не стати релігійним фанатиком і не стати безбожником? Ну тут кожна людина, знову ж таки, вибирає сама щодо моєї думки. Я вважаю, що варто ознайомитися хоча б частково, ознайомлений навіть можна так, із головними текстами головних релігій, щоб знати відповідно деякі моменти і тоді вже вміти орієнтуватися. Але це залежить від середовища, відповідно, в якому людина виховується, в якому вона росте, звичайно. Це залежить від її психологічних факторів також. Залежить від трагічних обставин в людському житті, які можуть трапити. Ну, так. Фактично, трагічні навіть обставини або навертають людини до релігії, або навпаки відкидають. Відкидають, але так. От ти кажеш, у тебе таке цікаве твердження, ти говориш, що читати інші там книги, досліджувати інші релігії. Так. Але я знаю на своєму власному досвіді, досліджуючи різні релігії, проводячи польові дослідження з різними релігійними організаціями, послідовники різних релігій та течій, ти знаєш, їм важко сказати, донести, що потрібно, окрім там Біблії, прочитати Коран, чи окрім Корану прочитати Біблію, чи крім там Лотосової сутри необхідно прочитати Веди. Розумієш, це важко, тому що люди виховуються, як ти правильно сказав, в певному середовищі, і от я до кінця, чесно, не розумію, як знайти золоту середину. Тому що, я думаю, це таке саме метафізичне питання і метафізичне споглядання того, що важко, я думаю, знайти. Важко золоту середину, важко знайти. Питання, чи можливо знайти, тут ми не будемо його розглядати. Але стосовно... Це знаєш, мабуть, як все одно, що знайти істину. Це щось схоже. Щось, да. Але стосовно цього запитання, тут можна вважати позитивним наш час, наше 21 століття. Тому що завдяки глобалізаційним процесам, комунікації, так, ми можемо вийти із середовища, в якому народилися, відповідно, в якому ми виховувалися, і вийти за межі в інше середовище. Тоді, комунікуючи з іншими середовищами, ми зможемо зробити свої висновки. Тобто, виходячи за межі того становище, в якому ми опинилися з народження. І в цьому наша перевага. От, це дуже прекрасна в тебе думка. Я от спілкуюся з послідовниками, наприклад, індуїзму з Індії. І знаєш, в мене було здивування, коли 25 грудня ми з ним щось спілкуємося. Я вранці думаю, ну от зараз мій друг Діпак напише якесь повідомлення, побажає гарного дня там, чи розкаже, що він був в храмі, а він мене вітає, пише «Merry Christmas», тобто вітає з Різдвом. Я питаю, ну а у мене зразу те стереотипи: Індія, індуїсти, фундаменталісти, які ненавидять християн, ну є такі стереотипи, але людина завдяки комунікації, інтернету, скажімо навіть тому самому, досліджує, ну як він, понятно, що людина проста там з невеликого містечка, йому важко там осягнути якісь релігієзнавчі там, скажімо так, знання. Але він знає, що є таке християнство, чого воно навчає там, і чого, от саме ця, знаєш, глобалізація, комунікація допомагає людям більше дізнаватися про релігії. Розширювати свій світогляд. Так, кругозір. Як казав один психолог, Френк Пюселік, виходьте, вилазьте, він називав, із своєї голови.
Тобто, коли людина зосереджена на тому, що її навчили в релігійному, традиційній релігії, вона може вилізти за межі і подивитися на широкий світ, як інші люди сприймають релігію, зокрема. От в такому контексті. Щодо вищої істоти, от ми почали от передачу з розуміння щодо вищої істоти. Це питання багатьох людей непокоїть, і атеїстів, і релігійних. Людині цікаво, чи є хтось розумний, відповідно, не тільки людина, а чи є ще якась вища істота, розумніша за неї. Звідси виникають і релігії. От таким чином. Ну, про взагалі, я думаю, потрібно трохи і поговорити про сучасні релігії, адже ці релігії або стануть майбутнім, або відійдуть в минуле. Отож, Тарас, думаю, ми говоримо що з тобою про майбутні релігії, але треба, мабуть, проаналізувати сучасну, от, не скажемо так, релігійну ситуацію, а сучасні релігії і релігії, які були, адже сьогодні, скажімо так, умовно є традиційні релігії і є нетрадиційні релігії. І навіть виник з цим науково-технічним прогресом, гаджетами, глобалізацією, виникла ціла низка новітніх, так їх називають, пародійних релігій. Ну, от, наприклад, згадаємо про те саме пастафаріанство. Макаронний монстр. Да. Про, до речі, нашого земляка і знайомого Юру Шиляженка, українська душевна спільнота. Це теж така, скажімо, пародійна релігія, яка називається українська душевна спільнота, де люди вважають, ну, точніше, Юра Шиляженко вважає, що мета людини – це отримати матеріальні якісь блага і поклонятись самому собі. І головне – вірити в себе. І вірити в себе – це їхня фішка. Також джедаїзм, да? На основі фільмів і кіносаги Джорджа Лукаса. Так, це цікаве явище. В Британії офіційно відповідно називається зареєстрована як релігія. Тобто ми називаємо її пародійною, але вона дійсно зареєстрована як релігійна організація. Там зараз навіть багато є різних течій. Я думаю, що розкольників, можна сказати. Да, зі своїх авторських проєктів «Путівник релігії» я, можливо, більш детально розповім про джедаїзм, адже крім пародійного джедаїзму, є дійсно люди, скажімо так, християнський джедаїзм, де окремі, скажімо так, екс-християни прийняли джедаїзм і порівнюють там Євангелії із кіносагою Джорджа Лукаса і реально посилаються на Біблію, і посилаються на відривки із кіносаги «Зоряні війни». Тобто от ця спочатку пародійність перетворилася реально в серйозність. От як ти думаєш, чому саме от традиційні релігії переживають, ну, скажімо, таку, мабуть, переживають кризу, тому що виникають такі пародійні релігії, з іншої сторони, новітні релігії. Звичайно. От що стає, чим в 21 столітті, наприклад, недогоджують традиційні релігії? Ну, тим, що традиційні релігії, вони, так, це проста відповідь, вони хочуть залишатися традиційними. Дуже мало вони хочуть змінюватись. А люди в 21 столітті, вони не можуть залишатися відповідно на місці, ну, навіть в тому ж самому, як тільки кажу, саме найменше в 16 столітті. А релігія є й давніше, ти знаєш, 6, 7 і так далі. Ні, але це досить таке, знаєш, сумнівне твоє твердження, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, от іслам. Так. З однієї сторони він зберігає, скажімо так, ну, неправильно, ну, скажімо так, традиції, обряди 7 століття. Так. Але з іншої сторони, багато мусульман, науковців, медиків, і це було в різні історичні епохи, наприклад, найбільший медик середньовіччя Авіцена був послідовником ісламу, і вперше мусульмани розрізали, ну, скажімо так, лікарі-мусульмани дослідили достеменно анатомію людини. І сьогодні багато мусульман є людьми, які відкривають, ну, різні відкриття, але в ту свою чергу вірять в Бога. Так само мусульмани ведуть
хорошу комунікацію, місіонерську діяльність через соцмережі, YouTube-канал, але зберігає свою традиційність і консервативність. Зрозуміло, що є різні там неоісламські організації, наприклад, там Євроіслам, які дійсно трансформувався от такі новітні релігійні рухи. Те саме, наприклад, з християнством. Як не парадоксально, найконсервативніша течія християнства православ'я, наприклад, дозволяє два-три рази одружуватись, наприклад, приймати вінчання. Хоча, наприклад, в католицизмі лише один раз можна. І це інші релігії. Одні, наприклад, релігії дозволяють аборти, інші не дозволяють. Ну, це вже біоетика. Я думаю, в цьому випуску про біоетику ми не будемо говорити. Я думаю, це треба буде окремо поговорити. Але з іншої сторони виникають дійсно прогресивні релігії, які допомагають людині краще усвідомити свою сутність. Ну, принаймні, обіцяють. Обіцяють багато, звичайно. Ну, але я думаю, що будь-яка релігія, можливо, це сумнівне твердження, але вона завжди має елементи деструкції. Тобто вона сама по собі прекрасна, хороша, дозволяє людині знайти істину, але оця, скажімо так, релігійний інститут, ієрархія завжди не завжди, скажімо так, свята. І це не стосується там католицизму, православ'я чи ісламу. Це стосується і новітніх релігійних рухів, тому що багато тих новітніх релігійних рухів, там як, наприклад, Гілка Давидова, американська секта, яка довела людей до суїциду, і різні. Тобто про це можна говорити дуже довго. Але от все ж таки сьогодні існує декілька таборів релігії, і скажімо так, що релігія трансформується, виникають новітні рухи, і, напевно, ще, мабуть, через років 50 виникне ще більш продовження. А знаєш, я, до речі, згадав про такий релігійний рух, як реаліт, люди, які хочуть клонувати інших людей, і багато чого пояснюють завдяки науці. Тобто, от вона не чисельна, ця релігійна організація, десь там 100 тисяч у світі всьому є, але ці люди, в принципі, займаються якоюсь наукою, ну, для більшості науковців таке види клонування, як пропонують і апелюють реаліти, вони більш псевдонаукові, але, в принципі, ця релігія, наприклад, себе не відмежовує від науки. От, і які в тебе ще є думки по цьому приводу? В цьому питанні, тобто, ми говорили за релігію майбутнього, як за вищу істоту, як за перебування у середовищі. А є ще один такий цікаве запитання, так зване потайбічне життя. От цікавить людину, чи є життя після смерті? Це, до речі, прекрасне тематика. Питання. Це те, що може релігії дозволити існувати далі в майбутньому. Тому що, ну, скажімо так, багато різних футуристів, той самий нещодавно, який помер Жан Фреско, він казав, що завдяки науці можна продовжити життя, хоча сам не дожив 100 років і помер. Тобто, на відміну від науки, релігія, найголовніше, що дає людині релігія, це віра. Віра в те, що ти в потойбічному житті зустрінешся зі своїми рідними, друзями, коханими людьми. І релігія, на відміну від науки, від атеїзму, говорить те, що смерть – це не кінець. Це не кінець, так. А це лише початок. Початок великої дороги. Але правда є, знаєш, як це, пам'ятаєш російський твір «Преступлення і наказання». Тобто треба щось зробити для того, щоб отримати хороше вічне життя, а не погане. І є таке порівняння, яке життя погане, хороше, потайбічне. Тут є ще один цікавий момент, це досвід клінічної смерті, так званої. Коли людина, яка перебуває, так би, як то кажуть, мало не на тому світі, і в неї виникають певні, назвемо їх, начебто не то сни, не то якісь видіння, які пояснюються по-різному. Люди релігійні, вони їх пояснюють, як людина начебто перебуває в якомусь, чи в раї, чи в раю, чи в пеклі. Наприклад, там є різне, і вони цікавий момент, що багато цих станів
назвемо так, їх навколо смертних, вони співпадають в описі, чи ми візьмемо Тібетську книгу мертвих, Бардот Хедол, наприклад, чи ми візьмемо навіть елементи з держави Платона, от там так само є ці моменти, наставник, який веде душу. Але з іншого боку, деякі лікарі, неврологи кажуть, що це всього-навсього кисневе голодування мозку і всього-навсього це все нам сниться. Ну, ще і Фрейд з цього все почав говорити, що, в принципі, це залежить від психології самої людини. Тому зрозуміло, те саме, наприклад, сон. От до цих пір, до кінця, наука не може пояснити, що є таким сон. От сьогодні там мені одне снилося, а може і не снитись, тобі так само. Тобто ми це не можемо пояснити. Хоча, наприклад, давні греки вірили, що сонце дає Бог Морфей. Але пояснень багато. І Фрейдова психологія, як ми знаємо, і Юнгова, і Адлера. Да, але пояснення взагалі, от багато людей думає, що от наука – це така стала константа. В науці багато теорій. Тобто Фрейда була своя теорія, Веріка Фрома – своя теорія, в інших психологів і неофрейдистів були свої теорії. Те саме і в релігії. Тобто релігія, ми кажемо, що її перевага в 21 столітті лише в тому, ну, багато переваг є, але найбільша, напевно, перевага в тому, що вона дозволяє людині вірити в те, що після смерті вона почне нове, так скажімо так, життя краще, ніж вона живе тут. І насправді, скажімо так, бідні верстви населення, тому що земля складається з абсолютної більшості бідних людей. І це правда, як це не жахливо звучить, тому що на землі живе велика кількість бідних людей, які живуть за межею бідності. І, як правило, серед саме бідних верств населення і в 90-80% люди є релігійними. Тому що вони прагнуть що і вірять в те, що в наступному житті, тобто в потойбічному світі, вони отримують якісь хоча б там блага, які вони не отримували тут. Або, відповідно, якщо вони навіть і отримували блага тут, то там будуть ще кращі блага. Відповідно, цікавим є до загробного життя, слід зазначити також, згадати один такий культурно, ну він не релігія, хоч і є багато цікавих моментів, спільних, так званий трансгуманізм. Тобто люди, які не хочуть жити після смерті, але вони хочуть жити вічно. Тобто це, так би мовити, життя після життя, але вже зараз. Ну, ще перед трансгуманізмом була євгеніка, де вірили, що якось можна змінити тіло людини, там розум. І про той самий ж Жан Фреско, він ж його проект Венера передбачав тому, що людина може жити в матеріальному світі. Тобто, от багато, скажімо так, науковців, тих самих трансгуманістів, вони говорять, що для чого вірити, треба працювати, займатися наукою, щоб можна було жити довше, або принаймні вічно жити на землі в матеріальному вигляді. Так, от цікаво ще от за релігію, от ми бачимо, от деякі науковці, приматологи доводили, що вищих видів мавп, наприклад, в горил, є такі вже, називаємо так, первісні формування релігії. Тобто, що вони оплакують своїх родичів, відповідно, по сім'ї. І, відповідно, багато хто навіть по етичних планах, в етичному понятті, наприклад, книга, здається, Жака Вале, коли він вважав, що вся релігія, вся мораль, вона вже походить від вищих тварин. Людина її тільки видозмінює. Тобто людина хоче вірити в щось, що не одна вона розумна, що є ще інша вища істота, яка розумніша, що ми не самотні, називаємо так, взагалі у Всесвіті. Але це також цікаві форми може, відповідно, виявлятися в цікавих формах, таких як, от, наприклад, ми знаємо течії релігійних, які вірять, що іншопланетяни, як то кажуть, прилетять і наведуть певний порядок. Або просто, кажучи, заберуть своїх послідовників на якусь планету. Ну, Сіріуска. Ну, відповідно. Да. Там різні планети. Ну, і з іншої сторони, я говорив ще на початку цього випуску, що, наприклад, дивлюсь там різні сайти про космос, про сонячні системи, різні планети.
І знаєш, і ще до цього, коли ще навчався в університеті, я в одного богослова запитав, кажу, ну от ми, наприклад, люди живемо на землі і віримо, що нас створив Бог. Але в Всесвіті стільки планет, стільки, я думаю, що в принципі життя, я не уфолог, я не вірю в цю всяку, скажімо, уфологію, але все-таки з точки зору розуму, мого раціоналізму і осмислення, все-таки я думаю, що життя є, окрім нашої планети, тому що Всесвіт, він безмежний, все можливо. І от я питаю, ну, все-таки можливо, що люди живуть? І в нього була така прекрасна думка щодо мене, щодо мого питання, що, а можливо, пам'ятаєш, каже, притчу про 100 овець? Можливо, мета заблудша одна вівця, вівцю, яку шукав пастир. Тому навіть зараз вже от релігія в 21 столітті, навіть традиційна, таке і християнство, вона буде змушена трансформуватись. І якщо навіть буде віднайдене, скажімо так, позаземне життя, я думаю, релігія знайде аргументи та пояснення, як це правильно пояснити та аргументувати. Вона буде змушена знайти ці аргументи, безумовно. От, друзі, ще нагадаю, що в цьому випуску ми розіграємо надзвичайно корисну, цікаву книгу відомого фінського психолога, філософа та письменника Тимо Айраксена під назвою «Щастя». Цю книгу дуже легко виграти. Всього-навсього вам потрібно перейти на наш канал Wake Up Media, підписатись на нього, вімкнути дзвіночок і написати креативний або цікавий коментар, або навіть якесь побажання в коментарях. І найкраще, на наш погляд, коментар, ми подаруємо вам цю книгу і безкоштовно надішлемо в будь-яку точку нашої великої і дружньої країни. А зараз продовжуємо говорити далі про майбутнє релігії. Отож, ми з тобою почали говорити про космос. Я сказав, що все-таки, як сказав великий богослов, що фактично ми от та вівця, яка могла заблукати в цьому великому всесвіті. Ну, це наші версії, тобто ми до кінця цього не... Я не претендую, тобто, бо знаєш, зараз кажуть, що Ігор Дмитрик і Тарас Клок два фріка, які говорять про там якусь уфологію. Ні, в ніякому разі, ми спираємось лише на наукові факти. Наприклад, я не вірю, що на Марсі живуть якісь інопланетяни, чи існує планета Нібіру, тому що це псевдонаукова фішка. Треба вірити лише науці, теоріям, які якось досліджені та проаналізовані через якісь методи та категорії. Звичайно, якщо говорити про іншопланетян, ну то звичайно, якщо може бути, що в цьому столітті ми віднайдемо якесь позаземне. Можливо, не в цьому, але ну, навіть з тобою не буде. Навіть якщо ми припустимо, що буде віднайдено, ну тоді цікаво, тоді відбудеться деяка трансформація цікава релігії. Релігія їм прийдеться прилаштовуватись до, відповідно, вже факту, який є віднайдений. І тоді прийдеться аргументувати. І навіть це, я думаю, це може і вплинути на самі релігії. Тобто вони можуть трансформуватися більше деякі, ніж трансформуються зараз. Може навіть достеменно взагалі сказати, ну, вибачте, там, ми помилялись, але ми зараз по-новому думаємо і мислимо, хоча ну, це мало ймовірно. Про це ми не дізнаємося, знаєш, поки не буде відкриття. Я от, ми з тобою почали говорити про релігію, і мені ось впала така штука на думку, що релігія – це не лише, скажімо так, інструмент та відповідь, як знайти оце потойбічне життя, про яке ми з тобою не знаємо і не можемо констатувати, що воно існує, але і релігія дає змогу людині, як і філософія, задуматись над смислом свого існування. Релігія чітко говорить, що цей світ створив Бог, на відміну від науки, яка подає лише теорії, наприклад, теорія Великого Вибуху, хоча, от я б, до речі, теж хотів з тобою поговорити про цю теорію, там можна навіть чітко проаналізувати з точки зору релігії цю саму теорію. Можна. Але от релігія дає не лише от цей інструмент, що буде потім, а вона дає для чого ми тут. Правильно? Це цікавий момент. Що зараз? Звичайно,
релігія в більшості засновується, що буде в майбутньому. Але є моменти, як проживати життя тут добре, щоб тобі було добре там, називаємо це так, тобто в потойбічному житті. Щодо цього, от навіть сам термін релігія, один із пояснень, релігаре, це відповідно об'єднання. Тобто релігійна спільнота, вона об'єднує людей, релігія об'єднує людей. Але відповідно, якщо вона зустрічається з іншою спільнотою, з іншою релігією, тут відбувається роз'єднання. Звісно, в сучасному світі ми бачимо процес, коли завдяки глобалізації, відповідно, комунікація між різними релігіями, вона налаштовується. Тобто аврамічні релігії, східні, там, буддизм, коли Далай-Лама, наприклад, спілкується із ієрархами, наприклад, православної там, чи католицької. Ну, це різні елементи комунізму, так. Комунікації, але, скажімо так, що ще далеко до якоїсь єдності, тому що кожна із різних релігій говорить про одне, що ми самі істини. Але про смисл життя, знаєш, я пам'ятаю, мені десь було років 15, і я дійшов до того висновку, я до того не додумувався, але дійшов до того висновку, що я помру. Знаєш, я 100% помру, але і вперше, мабуть, в житті я забоявся того, що я помру. І згадую там своїх 3-4 роки, коли я усвідомив того, що я існую. До того я не пам'ятаю, що зі мною було. І зрештою, я зараз теж розумію, що з кожним роком я приближаюсь до смерті. Тобто кожен день – це день, який наближує мене до нового кінця. І з іншої сторони, згадуючи цих 15-16 років мого життя, я настільки, напевно, злякався смерті, що я почав ходити в церкву. Тому що чому почав ходити в церкву? Тому що церква давала чіткі відповіді та інструменти, як отримати мені нове життя. Скільки б людина вам не говорила про те, що вона не хоче жити, вона хоче жити. Тому що будь-яка істота, починаючи від людини, закінчуючи до комахи, вона прагне жити і регенерувати і продовжувати рід. Це те, що закладено в нас, в наших генах і в нашій, скажімо так, самобутності. Це інстинкт самозбереження, людина хоче прагнути. Але релігія, от бач, в тому і полягає актуальність, напевно, релігії. Тому що навіть з сучасними технологіями, знаєш, мене завжди вражало, що коли до смертельно хворих людей приходять там священники чи імами, чи якісь буддійські лами, і, скажімо так, морально та духовно дозволяють підготуватися до смерті. Це цікавий момент. Ну, звісно, це не тільки релігійні діячі можуть надати такі моменти, ті самі психологи, чи відповідно налаштовані людини. Ну, взагалі, перш за все, зазначимо, що релігія – це вибір кожної людини. Кожна людина вибирає релігію, яка їй більше, ну, називаємо так, імпонує. Хоч це імпонує не зовсім правильно, це складаються різні фактори. Ну, але бач, про вибір релігії – це теж суперечливе твердження, тому що не в кожній країні людина може вільно обирати релігію, і вона, окрім своєї релігії, мало що знає про іншу релігію. Тобто це все залежить від комунікації. І все-таки релігія, вона... Певна якась релігія, вона дає свої інструменти і своє бачення існування людини. Тобто не просто сповідувати релігію. Ми говоримо в цій передачі, каже, ну там треба сповідувати, будемо добре жити, попадемо там в рай чи отримаємо нірвану. Ні, в релігії не так все просто. Тобто треба бути обов'язково. Це не просто я, наприклад, там вірю в існування Бога, і це моя суб'єктивна віра, я не можу сказати, що вона там правильна чи неправильна. Але для більшості людей, які ходять в церкву, чи ходять в мечеть, чи в буддійський дасан, їм треба дотримуватись якихось певних обрядів, ритуалів, святкувати якісь певні пам'ятні релігійні дні. Не все так просто. Тобто, оця інструкція, вона не настільки проста, як, наприклад, зварити макарони. Тобто, макарони легше зварити. Ти береш, кипятиш воду, підсолюєш, кидаєш і готовий, отримуєш результат. Тобто, тут є певний шлях, по якому треба... Тим і приваблюють людину новітні релігії. Але там те саме. Там є те саме, але ритуалізованість там...
зменшена. Відповідно, людина хоче знайти в цих новітніх релігіях, ну, по-перше, екзотика. Це завжди нове, це екзотика. А по-друге, замінити... І плюс синкретизм. Це важливо. Синкретизм. І замінити те, що їй не давало, називаємо так, можливості відчувати себе краще. Замінити його чимось іншим, яке може, на думку цієї людини, дати їй цю можливість, що вона буде відчувати краще і краще взаємодіяти, відповідно, у суспільстві. І можна навіть сказати сучасним словом, така новітня релігія є в тренді. Тобто в тренді, наприклад, не проти там сучасних якихось там комунікацій, різних фішечок, і дозволяє людині отримати щастя. Але, зрештою, і тут щастя не завжди є істинним щастям для людини. Тобто, от коли людина щиро вірить, це одне, а коли людина під, скажімо так, під релігійною ейфорією, це все одно, я думаю, що під кокаїном там чи ЛСД. Тобто, наприклад, багато релігій новітніх і старих релігій, вони доводять людину до певного екстазу, і цей екстаз нічим не відрізняється, чим психотропні речовини. Отут цікаве, ви цікаве, ти згадав якраз про психотропні речовини, відповідної релігію. Олдос Хакслі, всім відомий письменник, мислитель. Чудова людина. І відповідно, в певній мірі і філософ. Утопіст. В великій мірі. І утопіст, хоч і антиутопію він писав. І навіть в нього є цікавий... Цікава книга «Повернення в дивний новий світ». О, да, прекрасна книга. Рекомендуємо всім прочитати. Всім. Аналіз тих подій, які привели до нашого сучасного стану. Сучасного 20-му столітті, але й 21-му воно продовжується. Тобто, в Олдоса Хакслі є книга «Двері сприйняття», де він ад і рай, де він... Пекло і рай. Відповідно так, пекло, рай. Okay. Відповідно, він аналізує там, як містичний релігійний екстаз можна порівняти із екстазом при психотропних речовинах. І це надзвичайно цікаво, тому що є багато спільних моментів. Звісно, він не говорить про те, що воно ідентичне, хоча спільного багато. І тому ми бачимо, знову ж таки, релігія присутня. От навіть, якщо ми подивимося от якісь, назвемо їх так, галюцинації, так, якихось, ну, да. Після якихось... Ритуалів. Ні, не за ритуалів, я чи кажу. Чи ти маєш на увазі? Я маю на увазі після якихось наркотичних ЛСД. Трипів, так. І ну, я не пробував, по їхніх різних трипах іде, все одно іде в галюцинаціях, відбуваються певні моменти, які людина засвоїла в релігії, такі інколи в неї проявляються. І тому ми бачимо от, все одно, як релігія впливає навіть на тих людей, які... не вірять, ну, в атеїстів, все одно релігія присутня. І тому, мабуть, зробити висновок, що уявити собі суспільство, в якому не буде релігії, ну, мабуть, це утопічно. А ти знаєш, ти от, ми йдемо з тобою від початку і так піднімаємося якимись певними судинками і доходимо вже до тієї думки, що релігії ще характерні чудеса. Взагалі, релігія і манить людей чудесами. Тому що всі великі пророки, засновники різних, як і старих, так і нових релігій, проводили якісь певні чудеса. Згадай той самий відомий 20-го, початку 21-го століття Т'яса Ібаба, який там доставав себе... Матеріалізував. Да, матеріалізував різні годинники. Речі, так. Да, і те саме, наприклад, Святий Миколай, Миколай Мерликійський, хоча я не знаю, чи він робив якісь там чудеса, скоріше всього ні, але він, ну, різні там релігійні, святкові персонажі, вони що робили? Робили чудеса, той самий Санта-Клаус. Тобто це важливо, тому що от ми вже доходимо до певного плану. Перше, це потойбічне життя, це перевага, це смисл життя, і третє, вже чудеса. І так ідемо з тобою, знаєш, фактично, як готуємо якусь наукову статтю, складаємо певний план нашої розмови. От як ти думаєш, релігія, чудеса і наука? В науці, скажімо так, чудеса, мабуть, найбільше чудо науки – це нове відкриття, а в релігії найбільше чудо – це якісь там зцілення, чи щось метафізичне, трансцендентне, те, що не можна пояснити раціонально. І знаєш, от кожна релігія говорить, що ми самі істинні, але, наприклад, в православ'ї дійсно від ікон зцілюється.
багато зцілюється від поклоніння там якимось індуїстським гуру. Чи там, наприклад, в Індії дуже багато цікавий такий іслам, і там багато приходять до суфійських вчителів і зцілюються біля їхніх могил. Те саме є і в буддизмі, і в інших, ну і всіх релігіях. Тобто, як от пояснити це релігійне чудо з точки зору розуму? Ну, воно не пояснюється з точки зору розуму. Просто, ну, ти віриш взагалі, просто... що може бути релігійне чудо? Ну, це цікаве запитання, щоб дати, ну, взагалі сама релігія. Але знаєш, релігія. Мені здається, що от релігія і є цим чудом. Тому що, з однієї сторони, людина Homo sapiens. Це пошук дива. Да, релігія це пошук є, дива. Пошук дива, відповідно. Але, звісно, дива, чудеса різні. І, ну, ми рекомендуємо все-таки підключати тверезий розум і фільтрувати інформацію між тими дивами. Але ніякому разі не закликаємо того, що піти там з релігій. Якщо ви вірите, вам там комфортно, не обмежують ваше життя, не обмежує спілкування з рідними, тому, будь ласка, сповідайте і, можливо, дійсно ви отримаєте те, що вам потрібно від релігії. Так, друзі, ми говоримо, сказали, що от є цей конспект. Перше – це потойбічне життя, друге – це смисл існування, і третє – це, відповідно, ще віра в дива, третє ми віра сказали. Віра в дива. І четверте – це віра в якусь вищу істоту. Да. Чи це буде Бог, чи це буде божественне якесь, чи буде, ну, скажімо, аватар. Скажімо так, божественне якесь начало, так, яке не вище можна… Вище за людину. Да, яке не так можна осягнути розуму. Так, можна і так ще раз прорекламуємо і наш подарунок. І можемо сказати за цю книгу, яку ми рекомендуємо, Тиму Айраксену на фінського яку ми не філософа рекомендуємо, а розіграємо за найкращий коментар під цим відео. В цій книзі є питання релігії, є аналіз щастя з релігійної точки зору і як релігія може допомогти в віднайденні щастя людини. І чи може вона допомогти в цьому? Відповідь ви дізнаєтеся. Тут від... в цій книзі. Рекомендуємо виграти цю книгу. І підписатись на наш канал. Навіть якщо ви не виграєте, то в наступних випусках ми ще будемо в багатьох випусках корисні книги, а також і сертифікати на купівлю книг дарувати. Тому підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашим виходом наших випусків, проєктів в наших соціальних сторінках. Підписуйтеся на сторінку в Instagram та Facebook Тараса Клока і мою сторінку в Фейсбуці і в Instagram Ігор Дмитрук, а також на сторінку громадської організації Товариства українських філософів і релігієзнавців. І вступайте в члени цієї громадської організації. Будемо разом популяризувати філософію і релігієзнавство серед широкого кола українців, а також на найбільшу нашу сторінку у Facebook «Філософія і релігієзнавство», де ви, до речі, в архіві зможете переглянути інші наші відео, які ми робили раніше. Поїхали, вища істота. Отже, про вищу істоту. От кожна людина от хотіла б вірити, що вона не єдина, а є хтось мудріший, назвемо так, за найрозумнішу, наймудрішу і людину, відповідно. Але от ми так говоримо, хоч і є винятки. Наприклад, біолог Сапольський, якого надзвичайно цікавий. До речі, рекомендуємо вам подивитися, навіть якщо ви релігійна людина, рекомендуємо, я от теж релігійна людина, вірю в Бога, в його існування, навіть безперечно вірю, що є Бог. І, ну, це моє право, як і будь-якої людини. Але я дуже люблю Сапольський, його пояснення, ну, надзвичайно круті думки, рекомендуємо. Є канал Верт Адвер, чи як він називається, ну, якось, просто введіть Сапольський в Ютубі, там є прекрасні відео з його озвучкою, як старі відео, так і нові. Не пожалкуєте, дуже класно. От Сапольський, яка... Також Крауса, подивіться, так, теж дебати Крауса з різними релігійними діячами. Лоуренс Краус – це надзвичайно крутий фізик 20-21 століття, який заснував власну теорію, тому рекомендуємо вам теж подивитись про цього фізика. Цікавий момент в Сапольській. Він згадує, що приблизно 12 років перестав, зрозумів, що він не вірить в Бога,
і релігія йому не потрібна. Відповідно, це його було рішення, тобто, що він не потребував віри в якусь вищу істоту. Але згадаємо ще одне, чому необхідна релігія людям? Це, мабуть, ще один критерій. Але з іншої сторони, знаєш, кожен світогляд, навіть якась категорія науки, це теж релігія. Тому що людина в те, що вірить, вона його сакралізує. Ну, це віра. Це віра, сакральне ще одне. Так. Але от подивимося ще один такий момент. От, чим релігія цікава, що людина може довіритись іншій людині і скинути весь свій баласт, всі свої проблеми на іншу людину. Чи вона пастор, гуру, священник, тут немає різниці. І цей саме цікавий момент. Тому релігія буде існувати, мабуть, завжди в своїх певних формах, називаємо так. Ну, я думаю, поки людство буде існувати, доти й буде існувати релігія. Наприклад, згадаємо науково-популярний серіал «Експансія», де там показують трансформовані релігії, які трансформувались повністю під суспільство, і досі актуальні, люди досі вірять у Бога, хоча люди вже побачили, що є інші планети, інше існування, але релігія там виконує функцію не лише як духовного інституту, але як соціального. Вона допомагає там їжею, з освітою, хоча й релігія і цим, в принципі. Тому багато, знаєте, багато людей, які проти релігії, забувають про те, що релігія робить сьогодні надзвичайно багато корисних соціальних проєктів, зокрема, багато різних. Не будемо говорити про яка окрема релігія. Багато в таких країнах, як Непал, Бангладеш, Домінікана, Венесуела, релігії допомагають цілим народам. Тобто вони дають їм освіту, харчування. Наприклад, Африка, вона забезпечується релігійними організаціями. Так, люди йдуть в ті релігійні організації, але ті релігійні організації дають їм хороше знання, безкоштовну медицину. Тому люди мають якесь певне майбутнє, і це робиться релігія. Так. Якщо ми згадаємо взагалі за інші, не тільки кінематографічні твори, от, наприклад, такі жанри фантастики, як кіберпанк Вільяма Гібсона, нейромант, де згадуються релігії майбутнього, які залишаються, тільки вони, звичайно, видозмінилися. І тому, звичайно, майбутнє без релігії важко уявити. Можуть бути люди так само невіруючі, які нічого не сповідують якихось релігійних традицій чи тих течій, які, відповідно, переважають в їхній час. Але все одно вони будуть в щось своє вірити, і в них буде своя, ну, назвемо так, не зовсім релігія, але щось своє таке, бачення. Своє бачення, свій світогляд. Свій світогляд можна назвати. Тут ще цікавий провести розрізнення між, ми говорили в першій передачі про філософію. От, відповідно... Але знаєш, от ти кажеш прекрасні слова, що там людина може в те вірити, і насправді в душу людини, в середину людини важко заглянути, що насправді людина вірить. Тому що от чи Бог, чи природа дала людині свідомість і розум, щоб ми могли аналізувати. І продовжуй. От ми візьмемо ще такий релігійний момент, от, наприклад, в творчості. Так? От ми згадували філософія. Філософія також цікавиться релігією, і вона є певним... Певною мірою філософія теж є релігією. Ну, вона є альтернативним, я б назвав би, шляхом, між хто вибирає філософію, хто релігію. Хоча ми поговорили більше про це в першій передачі. До речі, в підказках буде тут, можете перейти і переглянути. Переглянути попередній випуск, перший наш про філософію і її актуальність в сучасному світі. Щодо значення релігії в майбутньому, ну, певно, прогнозів, яка релігія буде більше поширюватись, ми не будемо таких давати. Ні. Ну, думаю, ми взагалі, скажімо так, не гадалки з вокзалу, тому важко спрогнозувати. Ну, на сьогодні дві релігії борються за першість, це іслам і християнство. Побачимо, що буде далі, хоча новітні релігії теж дуже сильно і стрімко розвиваються. І також традиційна, наприклад, релігія буддизм, яка зараз говорить, що вона і не релігія, а вчення про розум, про досягнення вищого світу, вищого сенсу. Тому
І буддизм теж може навіть виграти цю суперечку. Хоча, ну, релігія буде, на мій суб'єктивний погляд, релігія буде існувати доти, доки буде існувати хоча б одна людина. Тому що зі смертю людства помре і релігія. Ще цікавий момент, коли ми подивимося на деякі поетичні твори, наприклад, людей, які були атеїстично налаштованими, такі як наші прекрасні генії української культури Леся Українка і Іван Франко, в своїх поезіях в них був натхненний деякий релігійний стан, але разом з тим вони залишалися, наприклад, невіруючими. Тому релігія присутня але, в житті знаєш, людини. Але релігія буде актуальна завжди, поки буде все незвідане. А щоб все дослідити, ми сказали, що всесвіт він безмежний, тому і релігія буде безмежно кількість часу існувати, поки і буде існувати людина. І ми ніякому разі в цьому випуску, підсумовуючи цей випуск, я хочу сказати, нагадати знову, що це були наші суб'єктивні з Тарасом думки, а коли ми один одного перебиваємо, це не того, що ми не толерантні чи не поважаємо один одного, а тому, що дійсно суть цього проекту трохи перебивати, висловлювати в обміні свої... Думками, да, обмін нашими думками, вони не якісь там геніальні, не суперправильні. І наші твердження, вони однозначно суб'єктивні, не претендують на якусь там істину чи на якусь науковість. Але мета наша – поділитися з вами своїми думками. І ми вважаємо, що релігія насправді і зараз актуальна, і колись була актуальна, і буде актуальна ще через сотні років, поки ми будемо існувати. Але ми в ніякому разі не хочемо суджувати людей, які не сповідують релігію. Ми вважаємо, що 21 століття – це століття можливостей і водночас великої відповідальності, тому що те, що сьогодні відбувається на нашій планеті, загрожує нашому існуванню. Ці катаклізми, і тому релігія, наука, віруючі, невіруючі, повинні об'єднувати, щоб зберегти нашу планету і створити майбутнє, і зберегти майбутнє для наших нащадків. Тому з вами був Тарас Клок. І Ігор Дмитрук. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал Wake Up Media, на наші соціальні сторінки. Дякую вам за увагу. Ми стараємось робити якісний, крутий контент. І пам'ятайте, все, що робимо, це з великою любов'ю до вас. Якщо ви власник видавництва чи інтернет-магазину, звертайтесь до нас, до наших менеджерів Олексія Денченського, пишіть йому приватні повідомлення чи телефонуйте, і ви можете стати людиною, з якою ми будемо робити колаборацію, розігрувати хороші, якісні книги, і водночас ви отримуєте хорошу, якісну рекламу. Тому пишіть креативні коментарі про цей випуск і вигравайте цю книгу. Ми її доставимо в будь-який куточок України безкоштовно. Дякую за увагу. Ми вас любимо.